хочу показати вам ті мікроорганізми, які дуже схожі на херес, грибок, який розвивається в моєму вині. Десь 3 тижні я назад додавав цукор, показував у прошлому відео бродіння. І за цей час ця плівка ось укрила всю поверхню вина. Як бачите, отак вона виглядає. Там і виходять гази, видно, от бульбашки стоять. Таким чином відбувається бродіння. Воно відбувається прямо в хаті, в кімнаті. Я її опалюю, тобто це не та температура, як в підвалі. Але процес, якби, мабуть, краще було б це при нижчій температурі, щоб це відбувалось бродіння. Ну, як я можу, так і роблю. Оця плівка, отак вона виглядає. Як бачите, бутель не закритий, доступ кисня вільний, та плівка зверху, пакет, він нічого, ніякої герметизації там немає. Тому що молекули кисня досить легко проникають через такі. Газообмін відбувається доволі добре. Так виглядає ця плівка, про яку я вам казав. Коли я бутель піднімав, часть цієї плівки змилась, вона налипла на стінках, на склі вверху. Ну, а потім наросла нова. Бажано його щоб воно було вино у спокій, щоб не було таких змивів, то що це може привести до закислення. Тому що кисень, поки вона наросте, воно, скоріше за все, буде окислятись. Так, освітлення вистояв, щоб було видно. Що у нас собою? Це плівка, ці мікроорганізми, як вони виглядають. Отак вони виглядають. Далі вино.